Друзі, всім добрий вечір. Я дуже сподіваюся, що він у вас добрий. Мене звати Яніна Соколова, в ефірі «Рандеву». Поруч зі мною сьогодні гість, який точно вартий вашого часу. Ну, я щаслива, що він поруч зі мною, тому що я з ним вже говорила не раз, раз в інтерв'ю і поза ним. Це Ролло, це командир 1-го штурмового батальйону, 3-ї окремої штурмової бригади. Ну, людина, яка точно зараз розкаже, впевнена, відповіді на ті некомфортні питання щодо війська, які лунають у вас в коментарях. До речі, щодо коментарів, ось так виглядає телеграм-канал Соколова. Підпишіться, там ми анонсуємо наших гостей. Власне, як сьогодні з Ролло, під фотографією є запитання, я їх традиційно поставлю у кінці ефіру. Ще красивіше став з того часу, як ви не бачились. Привіт! Дякую. Ми спостерігаємо за всім, що відбувається на війні. Дякуємо дуже вашому YouTube-каналу «3-ї штурмової». Це просто кіно в реальності, і це дуже круто. Підпишіться, хто ще ні. І ти там часто з'являєшся, і твої хлопці там часто з'являються. У мене вже зараз навіть починає припливати сльоза на очах, бо це все, ну, це реально дуже круто. Ви зараз вийшли звідти з гарячих точок, але тут в мирних умовно містах, попри обстріли, існує інша війна під назвою «Мобілізація і ТЦК». Друзі, я вам процитую Ролло. Він заявив, що в Україні необхідно проводити ширшу мобілізацію та залучати 18-20-річних. Далі цитата. Треба мобілізувати 20-річних, 18-річних. В чому проблема? Що це студенти? Ну і що? Студенти не повинні воювати? Вони не підходять? Підходять. Я знаю, що зараз частина глядачів в коментарях напише: а якби це був ваш син, Яніно? А якби це був ваш син, Петре? А як так? Невже мають іти молоді хлопці і ризикувати своїм життям? А як же генофонд нації? Скільки загинуло за цей час? Ну, тобто, це насправді дуже суперечлива тема, і мені здається, ми маємо окреслити позицію війська щодо цього з аргументами і зрозуміти, що не так з цією біганиною по спортзалах, по військоматах, в яких це все не в чесний спосіб відбувається. Тобто правила розмиті, система розмита. Що з цим робити в воюючій країні, я не знаю. Але ти, як військовий, точно розумієш, як це все укомплектувати з огляду на те, що у вас, з огляду на рекрутинг, проблеми з цим немає, бо є система. Я ж права? Так. Ну от. Що з цим робити? Чому 18-20-річні, Ролло? Чому? Тому що це найкращий час для війни. Як би там не було, і попри весь хейт і тому подібне, що буде після. Ладно, я розумію мам, які говорять. Ну, це таки зрозуміється, жінка, це мама, тут зрозуміло. Але от несприйняття це всяких, як їх правильно назвати, здорових мужиків. Ну, ні, чому? Здоровим мужикам також більше сподобалося, щоб мобілізував 18-річних і студентів, якщо студенти не вони. Але якщо, окрім жартів, по-перше, є багато 18-річних, які з-за кордону, коли їм стукнуло 18, повертаються сюди, щоб тільки попасти в армію, мобілізуватись, коли їх батьки вивезли, коли їм нам було 16-17 років з країни. По-друге, 18-20 років є такі люди 2005 року, які вже служать в нас. І вони показують досить хороші результати, як в бойовій підготовці, так і безпосередньо в самих боях. Це вже не діти, це потрібно також розуміти, це вже дорослі чоловіки. Питання ж не вирішується тим, що якщо він 18-річний, чи він чимось менш готовий, ніж 30-річний. Тому що 30-річні бувають такі, що не приведи Боже взагалі з ним кудись піти і будь-на яку посаду поставити, або ще щось, або довіритись в будь-якому аспекті життя. Як такі, називаємо їх жмихи, які ховають, які тримають оборони по туалетах спортзалів. Тобто це ж не залежить від віку, так? А від складу характера. А ми ж ставимо мобілізацію як? У нас зазвичай іде мобілізація, і в цьому вже проблема ТЦК і держави, як загалом. По-перше, вони не можуть мобілізувати людей на вулиці, вони дають одну повістку йому, потім другу, третю, він не хоче її брати, ще щось іде, потім через півтора року його тільки десь ловить поліція, дають йому штраф 4 тисячі гривень, чи скільки там, потім через півроку ще його ловлять, ще 4 тисячі, на третій раз йому йде кримінальна відповідальність. Треба, щоб спершу була кримінальна відповідальність. Звісно, відразу кримінальна відповідальність. Що значить не хочу брати, значить не буду. Розпродилась купа всяких юристів. Ну, мразі юристів, мразі цих, я не знаю, які сказати, отказніков, чи як, я не розумію. Ухилянтів. Ухилянтів, точно. Попри те, що робиться в країні
тікати від військкомату, це просто якою мразю взагалі потрібно бути. Просто, знаєте, накипає. Я не проти відношусь того, що люди там відпочивають і гуляють, але тікати від свого обов'язку і взагалі, як після цього можна називатися людиною як такою? От, ну це просто, розумієте, там військових, воно досить таки це все бісить страшенно і викликає величезну кількість агресії як такої. Але попри все, це ж проблема держави як такої, що вона не змінює законодавство, що вона не зможе провести широку правильну мобілізацію, що не є покарання корупційні складові в ТЦК. Тому що коли ТЦК повідомляє, що ми будемо заходити в такі-то заклади, у нас такий-то маршрут, щоб завчасно підготувалися, офіціанти закрили двері, вивісили вивіску «не працює», заховали людей в підвалі, вивели через чорний вхід. Це ж також корупційна складова. Тут же не тільки проблема в ухилянтах, а проблема безпосередньо в самому ТЦК. Так. Зараз там ніби почали брати і в військову службу правопорядку бойових, так? І в ТЦК ніби набирати, але щось воно все одно якось не туди йде, тому що немає законодавчої бази і немає покарання безпосередньо цим ТЦКшникам. Карають ТЦКшників ті, які вже, знаєте, там взагалі перейшли всі межі, і це стало загальновідомо. А коли це і не видно, то ніби й проблеми немає. І наступне – це система підготовки в армії, так? Рекрутингу раз, підготовки рекрутів два. Але ти знаєш, що існує міф, дарую я тобі зараз 5 копійок ставлю, що я не знаю, чи це міф, чи це реальність, бо третя штурмова – це третя штурмова, є купа інших підрозділів, в які потрапляють. Коли тебе в'яжуть умовно на вулиці, там десь на блокпосту або в спортзалі, ти маєш з'явитися, якщо ти з'являєшся, то тобі дають кілька днів, а потім відправляють безпосередньо на передову. Я тобі просто запевняю тебе, що більшість людей, які ховаються, собі схему саме таку будують. Але ж це не так. То більшість людей, які ховаються і будують собі схеми, вони ховаються від своєї совісті. І будують схеми лише для своєї совісті, щоб потім сказати, я не піду, бо там отак от. Але ж там не так? Ну, не всі бригади однакові, правильно? Можливо, десь і є таке. Ну, я такого не зустрічав точно повально, або де, щоб таке з кимось говорив, або з якоюсь бригадою спілкувався щодо цього. Також такого щось я не чув. І, в свою чергу, має вибудувати система підготовки і укомплектування. Ну, в цьому також є проблеми зі сторони держави, правильної підготовки і комплектування. А це вже стратегічна ціль. Підготовка і комплектування як вже існуючих бригад, так і новосформованих, з яким також у нас є проблеми. Тому що потрібно розуміти, третя штурмова бригада Азов і всі інші не такі круті, тому що там зібрались найкрутіші, найвідбитіші пацани. Ні. Найкращі командири. От я досить таки посередній командир, я себе оцінюю так, тому що визначає все команда і система. Я б один нічого не зробив би в якійсь пересічній механізованій бригаді, там просто б розчинився. Я якби і став би, можливо, таким самим якимось жмихом, який шукав би собі виправдання. Так? Питання ж в... Не приведи Боже. Питання в системі підготовки. І в системі формування, в системі командування, прийняття рішень, планування і тому подібне. Ось що вирішує. А через відсутність широкої сержантської бази, офіцерської бази, тому що офіцери – це, знаєте, в нас же ж половина офіцерів – це ті, які там звання отримали колись, не були недотичні до війни, як взагалі такої, або, ще найгірше, просто злочин проти країни, військові кафедри. Це просто злочин проти країни якийсь. Тому що він був на військовій кафедрі 5 років тому, 10 років тому. Тут він приходить, його назначили лейтенантом і послали в бій командувати людьми. А те, що в нього є лідерські якості, рівень відповідного знань, це ж все відсутнє. Тому, першу чергу, це має йти знову ж таки, це стратегічне завдання має йти від Генерального штабу, головнокомандувача, на центри укомплектування, центри підготовки, система. Побудована система самого укомплектування, рекрутингу і підготовки. Оце стратегічно важливе завдання. Більш і це якраз надасть нам стратегічний перелом у війні, а не отримання чергової сотні леопардів або ще якоїсь вандервафлі, яка ж по факту нічого не змінює. Тому що це та сама техніка, краще, так, але так само горить.
і просто дати техніку людям, які потім з неї потікають, або ще що, це ж також не вихід із ситуації. Тому що це не вирішує. Головна зброя – це людина, а то просто інструмент до роботи. А цю зброю також потрібно підготувати, сформувати. І коли в цієї людини з'являється самовпевненість, відчуття побратимів, відчуття там, да, локтя товариша і тому подібне, це ж зовсім інше створює. Просто ти впевнений в собі, тебе є настріл, ти впевнений, що ти впевнений в своїй зброї, впевнений в системі, ти знаєш, як вона діє. І тебе не просто вивезли, викинули в поле, і ти не розумієш, де ліво, де право, сусід зліва, сусід справа, та лінія бойового зіткнення. Ти розумієшся повністю на полі бою, ти розумієш на два рівні вверх, ти розумієш завдання сусіднього підрозділу, ти розумієш театр бойових дій, місцевість, тебе все проаналізовано, ти добре відпрацював ті чи інші маневри, знаєш свою зброю, як знає, як вона стріляє, вирахував поправки, влучив ціль. Ти зовсім по-іншому все відчуваєш. Більшість військових з вашого підрозділу, ті, з якими я зараз спілкуюся в госпіталі, і ті, що ще в госпіталь не потрапили, просто боготворять командирів. І для мене це завжди була загадка, як ви так їх загіпнотизували, що вони таким чином працюють. Але тепер мені зрозуміло, це є структура, в якій вони себе почувають впевнено і знають, що командир – це не людина, яка десь там сидить на КСП і жертвує як пішками, м'ясом своїми військовими, а ви вболіваєте за кожного. І вони впевнені, що якщо вони кудись йдуть, то вони йдуть вмотивовано туди, а не тому, що командиру подзвонили з Офісу Президента і сказали, що треба взяти Бахмут за 3 дні. Так, це ж система, момент. Розумієте? Це ж питання стало з проблемою спочатку поразки Прусії проти Наполеона в війні. І тоді Шварцкопф, то йому було поставлено завдання сформувати як такий, тому що насправді не мультики сформував генеральний штаб в сучасному нашому розумінні, а саме він. І тут було ж поставлене завдання сформувати систему, яка буде працювати правильно, а не чекати якогось військового генія такого рівня, як Наполеон. Розумієте? І працює система. Так, тому що лідери – це рідкість, генії – це також рідкість, а система – це те, що працює, і це те, що перемагає. До прикладу, ще візьмемо один історичний приклад. Воїн-германець будь-якого племені, маркоманів, да, чи ще хтось інших, як індивідум, був сильніший, більший і міг нанести серйозніші ураження, як римському легіонеру. Але перемагала система. Легіон – це система, яка працює і перетравлює, так? Перетравлює в хорошому сенсі слова, непідготовлених бійців, різношорстих, різних підготовок, вона підводить під одну лінію. Будується система з забезпеченням, з логістикою, з озброєнням, з застосуванням війська. І тоді, коли ці здорові, сильні, красиві чоловіки з мечами кидаються на військову машину, військова машина їх просто знищує. От що таке система. А в нас, на мою думку, суб'єктивно, я можу бути неправий, тому що мій рівень не дає розуміння всього покрити проблем. Думаю, що таки в нас... От яка головна проблема. Це складно це вибудувати? Від чого це залежить? Від Залужного? В тому числі. Це система, яку потрібно будувати і змінювати. Я ж знову ж таки, дивіться, проблема також в нас є. Яка? Кожен таксист знає, як управляти державою. Звичайно. І чим нижче ти по рівню службовому, тим більше ти розумієшся. Так? Чим більше, менше в тебе знань, тим ти впевненіший в собі, в розумінні всього. Тому це, знову ж таки, моя суб'єктивна думка. Я б хотів би, щоб її почули, прислухались, якщо ще не почули і не прислухались. Але я не готовий давати об'єктивні оцінки, допоки я не отримую об'єктивну інформацію і джерела, щоб їх робити. Угу. Одна з найбільших дискусій на даний момент – це демобілізація військових, які воюють майже 2 роки. Тіктоці в різних інших соціальних мережах, купа шортів, мікровідео, дружин – і листів у мене на пошті, які розповідають, що їхні чоловіки не виходили з війни там 2 роки. Це питання підіймалося ще рік тому, але вихід із ситуації влада так і не знайшла. Наразі дискусія продовжується. Є пропозиції від депутатів встановити обмеження в 24 чи 36 місяців служби. Однак вони не знаходять підтримки серед військового командування. Це за інформацією внутрішніх джерел BBC. Твої думки щодо цього виходу, яка це має бути кількість служби і чи згоден ти з тим, щоб обмежити
час перебування на передовій? Час перебування на передовій має бути. Має бути ротація військ, має бути повноцінне відновлення, але питання демобілізації не погоджуюсь. Тому що це все-таки підготовлені професіонали встали, які все-таки потрібно воювати до кінця. У нас просто, у мене таке здається інколи, що держава не збирається вигравати війну. Ну, держава не тільки як політики, да, або управлінці. Я говорю за державу як і суспільство в тому числі. Взагалі весь організм не збирається вигравати війну як таку. Ти натякаєш на те, що немає запиту на перемогу? На перемогу пса патрона є. І на пісні «Ванька, встанька», і взагалі, що з ним, це не противник, ми зараз його переможемо. На таку перемогу є, а на готовність іти до кінця, жертвувати всім. Отут у мене виникає питання. От приїхавши зараз на відновлення, я тут почуваюся, як на ворожій території. Чому? Константинівка, Часов Яр, Краматорськ, там почуваєш себе як вдома. Там все зрозуміло, там в людей однакові проблеми, там однакове бачення, там і люди ніби нормальні. А приїхавши в Черкаси, в Київ, тут тебе все бісить, і всі бісять, і взагалі, тут почуваєшся, як на ворожій території. Ніби вони не розуміють, що відбувається, і не з тобою в команді. Ніби вони не члени твоєї команди. Так, та їм нічого не потрібно, і вони нічого не хочуть взагалі. Просто інший світ. Ну, і я ж говорю, не проблема в тому, що працюють магазини або люди гуляють, працюють заклади. Це нормально, так і повинно бути. Питання в тому, що це не повинно стати ціллю життя. Вся країна повинна бути одним і рухатись в одному напрямку, а не, як я не пам'ятаю, хто говорив, одні воюють, інші танцюють. Це ж так не працює, так не буває, так не може бути. Не можуть лише одні ті самі на собі все тягнути. Тому що закінчуються люди, закінчуються моральні сили. Це все ж тако, це ж все також ресурс, який рано чи пізно закінчиться. 30 листопада Зеленський повідомив, що на деяких напрямках треба пришвидшити будівництво оборонних укріплень 30 листопада 2023 року. Далі цитата, зараз вона з'явиться на ваших екранах. 5 грудня для будівництва фортифікаційних споруд на Запоріжжі Кабмін виділив 32 мільйони гривень. На Чернігівщині військові сили оборони риють траншеї, встановлюють зуби дракона і підсилюють оборону державного кордону. Це сталося і на Київщині. Зараз покажемо кадри, там Наєв прям інспектує сам, як ці зуби дракона встановлюються. Ти згадав про те, що тут не відчуваєш, що йде війна, що ці люди, в принципі, зацікавлені у перемозі. Ну, я тобі скажу, це правда, вона, на жаль, печальна. Більшість людей, які живуть тут, в яких немає дуже близького, тісного контакту з військом і з військовими, для себе розуміють ситуацію так. Війна перейшла з огляду на заяви військового політичного командування в позиційну війну. Тобто ми зараз обороняємось, та є наступи на Авдіївському напрямку, ми їх відбиваємо. Ну, ми — це вони, відбивають їх. Ось, і по суті, це АТО в новому варіанті. Да, ми пережили, Київ нікого навколо немає, навряд чи буде взяти, все заміновано, все спокійно, влада говорить, другого наступу не буде. От ракети, це єдиний дискомфорт. А так, в принципі, АТО з ракетами. От я тобі коротко описала те, що зараз чимала частина людей відчуває. Не вся, не наші глядачі, але чимала. Поясни зараз нам, що насправді відбувається з огляду на те, що і Залужний говорив, те, що ми зайшли в глухий кут в цій війні і зараз перейшли, я так розумію, в позицію оборони. Ти штурмовик, то я думаю, подвійно буде цікаво дізнатися, як штурмовики з огляду на наказ щодо оборони зараз себе ведуть. І чи дійсно ми в обороні, Рову? От поясни, що зараз, власне, відбувається? Так, перше, в обороні. Росія перехопила ініціативу. І, звісно, йдуть наступи так по всіх напрямках, намагаються знайти слабкі місця, просунути. Ну, не тільки ставляться питання тактичної доцільності, а й політичної в російського командування. Війна не збирається закінчуватись. І тут же ж питання в тому, що Росія якраз готується до не до продовження АТО, а Росія як держава, в тому числі населення Росії, в тому числі військово-політичне керівництво Росії, воно готується не до АТО, а до того, щоб війну виграти.
вони переобладнують економіку, так, заводи, саме населення хоче перемоги, йде до перемоги, донатячи, жертвуючи. Ми ж звикли, що лише ми волонтеримо, волонтеримо і вкладаємо повністю. Вони теж це роблять? Та звісно роблять. І тому, що вони збираються виграти війну, вони хочуть її виграти, вони налаштовані на це. 30% бюджету на оборонку, їхній новий бюджет на наступний. Так, так. А в нас до цього влада боїться переходити, тому що більшість, от, наприклад, того ж самого населення Києва, це може не сподобатись, тому що все ж таки зникне, можливо, якийсь розмірений звичний спосіб життя. Достатня кількість продукції якоїсь, не знаю, не куплять нові кросівки New Balance. Ну, це я умовно називаю, замість того, щоб, наприклад, купити ще один FPV-дрон. Так? І Росія вже нас переважає в кількості FPV-дронів, і вони краще їх використовують. Російська армія – це технологічніша армія, ніж ми. Російська армія – це краще підготовлена армія, ніж ми. І вони далі готуються, перебирають всі ресурси, щоб серйозно воювати і виграти цю війну. А ми – ні. Ми не збираємось вигравати війну. Ми збираємося жити комфортно в умовах АТО з якимись там військовими там і буденним, спокійним, розміреним життям тут. От і вся різниця, і це призведе до поразки. А потім, коли це призведе до поразки, тримати оборону в туалеті в нових New Balance'ах вже не буде сенсу, тому що ти будеш просто звичайним трупом. В кращому випадку, не буду говорити ще, що поперед цього з тобою зроблять. І цього розуміння також немає. А найбільший гріх то що? То страх. Який тільки може бути. От зараз таке от в мене бачення, такий настрій песимістичний. Хтось може сказати, але ні, він не песимістичний. Він реалістичний, тому що все-таки воювати далі збираємось, перемагати все-таки збираємось, не дивлячись на цю мразоту, яка цього не бажає робити. Якщо їм просто було мало того всього, якщо вони забули спроби штурм Києва, а якщо вони забули про Бучу, якщо вони забули про Ізюм, то це все ж може повторитись. Причому в більших масштабах і більш результативно, правда? Так. Бо вони роблять висновки, вони роблять роботу над помилками. А висновки такі, що за будь-який військовий злочин ніякого покарання немає. Роби, що хочеш, як хочеш, і тобі ніякого покарання за це не буде. Тому що єдине важливе, що є в світі, це не міжнародне право. Це не якісь цінності ліволіберальні, свободи слова, гендеру і тому подібне. Це все фікція, це не має значення. Має значення лише сила. Той, хто сильніший, той, хто готовий битися, той, хто готовий боротися, той і буде диктувати свої умови. От і все. І це показує яскравий приклад цієї війни. І не тільки цієї. Ну, з огляду на це, чи можемо ми мірятися силою глобально і з таким противником, якщо війна буде довгою, на виснаженні? Може, а ми багато зробили для того, щоб готуватися до війни на виснаження? Ми перевели всю країну на військові рейки, так як зробив Радянський Союз, готуючись до серйозної війни. Ми це зробили? Ні. Ні? Так, можливо, можна виграти, ми ж не спробували. Можливо, треба також підходити до боротьби за центри тяжіння, а не просто наступати незрозуміло куди і як, і чим. А не гнатися за швидким результатом, а гнатися за результатом. Довго, важко, з втратами, да, але воно повинно нести якийсь сенс. А не... Ну, тут ж також питання і до міжнародних партнерів, що вони взагалі збираються робити, якому напрямку рухатись в цьому світі. Це ж також є питання. Є враження, що вони для себе подумали, окей, центр зберігли на даний момент. У нас тут вибори, треба стіну будувати, щоб виборцям показати, що Мексика від США буде все ж таки зі стіною, бо виграють республіканці. Це я зараз про Байдена і його команду. Ось, ну, республіканці там взагалі виключно політична мотивація ігрища, і в цьому всьому Україна
по суті, немає ніякої ролі. І ми залишаємось сам на сам із собою. Так, да, залишається ми з собою. З собою. І з чим ми залишаємось? Так, а ми робимо для цього все, щоб показати, що ми будемо битись, будемо проводити. Да, вони будуть підтримувати лише тоді, коли побачать бажання до перемоги і якийсь, хоч якийсь успіх. Успіх вони бачать, вони допомагають. Успіх, в принципі, хоч якийсь та є. Так. Так. Але бажання до перемоги. І тут же ж не тільки питання, от у нас люди зазвичай звикли відповідальність себе знімати за рахунок того, що це влада погана або командування погане. А ми, ну, то, значить, тоді у нас, в принципі, країна не Україна, не країна народу, а країна Зеленського як монарха, так? Боже милістю. Імператор. Да. Ні, ви його обирали. Так. Як і Верховну Раду. Як і Верховну Раду. Це раз. Значить, це ваша також відповідальність. Значить, і вони не Боже милості імператор, да? А він волею обраний народом президент України. І, значить, ми всі одна держава. Ви також саме несете відповідальність, як і він, як і Залужний. Це все одна країна, яка має рухатись в одному напрямку, і всі мають зусилля свої докладати до перемоги. А не потім, значить, сьогодні він у них фаворит, коли він перемагає або щось хороше, а коли погано, значить, він винен в цьому. Ну це ж теж так не працює. Ну це ж так не працює. А у нас люди просто люблять це звалити, або, а потім ще почнеться ця війна олігархів, ця війна політиків. Ну а ти собі як бачиш продовження історії з огляду на те, де ми зараз? Окей, ми перейшли в оборонку, і далі ми будемо стримувати ворога, наскільки у нас вистачить сил. Ворог тим часом, я не знаю, ти в курсі з приводу ракетних атак в Києві? Ми переходимо зараз на розуміння, що вони будуть бити там С-400, ракета, яка долітає за 3-2 хвилини до Києва, по 2,5 хвилини до інших міст, 1,5 хвилини до південних міст, ну, з огляду на те, звідки вона буде летіти. Тобто в них цих ракет 1000, американці сказали, в принципі, вони можуть це робити щоденно, виснажуючи ППО. І ми маємо історію ракетних обстрілів по всій країні, знищення інфраструктури, людських життів. Немає військових рейок, американці не сильно-то хочуть допомагати. Щось вони будуть підкидати, так, щоб підтримати статус своєї демократії. Але такої глобальної підтримки навряд чи ми побачимо. Наступного року вибори. Європа, ну та, фрагментарно щось буде. Зараз реінкарнація сил проросійських в Європі, в деяких країнах. Ну, я маю на увазі там Словаччину, Угорщина, то як була, вибачте, так залишився. Ну, багато. Вона, до речі, буде головувати в Європейській Раді Угорщина наступного року. Іран закінчить випробування ядерної зброї свої. Ну, в принципі, ну, такий класний комплект буде. І ми тут. І от сидить переді мною Ролло. Командир штурмовиків. Як ти собі це пояснюєш? Як ми далі будемо? Як би ти будував, якби ти був на місці Залужного, всю стратегію? Ну, по-перше, західних партнерів, так, на землі. У них також не так багато боєприпасів, тому що і техніка в них зламана, і погана, і стара, і недостатня кількість боєприпасів, і вся ржава. Тому що ніхто не готувався до війни. Всі жили в уявному світі. А не в реальності. Це раз. Стоп, ну що, у НАТО погана техніка? А що ні, чим вона хороша? Там багато країн, які готові, мають достатню кількість техніки. Ні, мають достатню кількість боєприпасів для потреб і нас, і себе. Ні. Це ж теж вони зараз переходять до виробництва нового витка, виробництва боєприпасів. Тільки зараз? Ну, в тому числі, да, деякі країни. Тому що виявилось, що все ж не готувалось до війни. За розвалом Радянського Союзу всі подумали, що все, кінець. Ну, ці всякі дебільні ліволіберальні ідеї Фукуями і тому подібне, які призводять лише до крові, жертв і розпачу. І знову показали, що нікуди до доброго не приводять. Вони ж також до цього не готувалися, тому не можна сказати, що вони не хочуть прям давати. У них також немає такої кількості, як нам потрібно. Це найголовніша причина. А щоб відповідно їм зробити щось нове, потрібно витратити ресурс. А ресурс, значить, потрібно десь перерозподілити, забрати з іншого напрямку, що в свою чергу призведе до напруженості в суспільстві в якійсь мірі, що погано впливає знову ж таки на виборчий процес.
тої партії чи політичного руху, окремого політика, який зараз є також при владі. Угу. Тобто ж, це ж не все, не окремо якісь... Так, все взаємопов'язано. Так. Тому тут також потрібно розуміти, не завжди вони не хочуть. Тож потрібно також розуміти, що і багато з них, знаєте, таких політиків, які працюють не на совість, а не те, що треба, і з поглядом майбутнє, а на вибори. Також ж є така проблема. Є. Так що я б не так би говорив, що вони не хочуть. Я тебе спитала з приводу того, де ми зараз перебуваємо, ми потім перейшли вже на іншу тему. Я би хотіла, щоб ти зараз глядачам просто мовою військового окреслив от перспективу, ну ти ж не Нострадамус, але з огляду на факти, які ти маєш зараз, ти можеш окреслити перспективу там на найближчі півроку. На найближчі півроку. Що ти скануєш для себе? Що зараз? На найближчі півроку нам треба переходити до оборони на завчасно підготовлених вигідних рубежах і створювати багатоешеловану систему оборони. Раз. Друге, шукати точки тяжіння, стратегічні точки тяжіння в цих війні, і бити по них, направляючи туди свої всі зусилля, готуючись. І ці точки мають бути ті не політичні, а справді військові, так, там оперативно-тактичні або оперативно-стратегічні, які будуть міняти і змінювати хід війни як такої. У мене є бачення цих точок, в мене є бачення, що за що потрібно битись, за що не потрібно, mm-hmm. що принесе зміну положення взагалі на фронті, а що як таке ні. Але я не знаю, чи можна це говорити, тому я краще промовчу. В принципі, противник також це розуміє, але я не хочу бути тим. Окей, я зрозумію. Да. Скажи мені, для нас інколи, для цивільних, незрозуміло, коли я бачу в інтернеті допис того чи іншого військового, я не розумію, чому мої пацани померли на тій чи іншій ділянці, невже моєму командиру дали вказівку все це взяти за цей короткий період, це нереально. І я, проводячи ці паралелі, розумію, що це працює так. Тобто здійснюється дзвінок, а дзвінок, мотивація цього дзвінка – це якісь обіцянки, я так розумію, перед нашими західними партнерами, тому що ти маєш рацію, вони чекають перемог. І з огляду на результати потім дають зброю. Я це чула і під час виступу запитання республіканців, що ви здобули за цей останній час, чому ми маємо посилити допомогу вашу, жертвуючи своїми фінансами, з огляду на те, що ви маєте, покажіть ваш результат. Ось, ну і ця ланка працює так до останнього воїна, який, ну, тобто, працює з боку там співпраці з американцями, потім президент, потім командування безпосередньо, командування там бригад, і потім вже військовий, який, по суті, є заручником політичної історії, яка тягнеться дуже далеко, аж за океаном. Якщо ти розумієш, або у вас такого не трапляється, що ці накази не є обдуманими з точки зору збереження твоїх хлопців, ти їх виконуєш, чи в третій штурмовій, в принципі, такого не буває? Якщо не буває, то ти бачиш подібні тенденції в інших підрозділів? По-перше, війна – це є продовженням політики. Це раз. По-друге, інколи є політичні цілі, інколи є тактичні цілі. Є долбоєбізм і на місцях в командирів також присутні. Але оцінювати ситуацію, знову ж таки, по кожній конкретній розуміння, інколи боєць, який знаходиться на низу, не може осягнути так, завдання оперативного рівня, та навіть тактичного, там, наприклад, на рівні бригади, знаходячись на рівні командира відділення. Що він робить тут і чому це треба було стільки жертв, що воно б дало б взагалі. Таке є, тому що максимум він може знову володіти задумом на два рівня вище. Все, це максимум. А тобі твої солдати не ставлять таких питань? Ставлять, звісно. Ставлять, звісно, дуже часто. І ти їм все пояснюєш по кроку? Те, що потрібно, пояснюю. Угу. Те, що знаю, пояснюю. Те, що можу пояснити, пояснюю. Інколи навіть незручні ситуації, тому що інколи я сам не розумію. І що тоді? Так, також трапляється. Значить, потрібно пояснювати також, доходити, розуміти. Я перед бліц-запитаннями тебе спитаю, тобі це не сподобається, але я спитаю. Тут опитування проводили в центрі Києва. Перемовини чи перемога? 50% сказали, що перемовини. Війна чи перемовини? Війна. Перемовини. Перемовини. Тяжко. Війна. Перемовини. Перемовини, мабуть, перемовини. Війна. Війна до перемоги. Складне питання в цій ситуації,
можливої перемови, не дивлячись на яких умов. Коли ми це виставили в соціальних мережах, то там почався срач в коментарях, а причому полярний срач. Хто втратив своїх близьких, писав, за що помирав мій син, моя донька, мій батько. Але були і серед тих, хто втратив близьких, казали, ви хочете, щоб ще, щоб ми взагалі без нікого залишилися. То треба вже про щось говорити. Про що говорити, я ну, така, не знаю. Ну, в перемовинах потрібні дві сторони. Мається на увазі перемовини з Російською Федерацією. Я розумію, ну перемовини мають дві сторони. Російська Федерація хоче якихось перемовин? Ну, я думаю, на умовах того, що вона забирає те, що вона зараз має тимчасово. Ні, це ж не зупиниться. Ну, добре, ну, що це їм дасть? 5 років в режимі АТО, а далі знову? Ну, от для, ну навіщо? От все повинно мати якийсь сенс. Який сенс матимуть перемовини з Російською Федерацією в такому форматі, як вона зараз існує? От який сенс? Поясню що тобі. Вони дадуть? Частина людей, я знову ж таки вам кажу, це не моя думка, я просто сканую і читаю, що ви пишете. Частина людей вважає, що нам це дасть можливість виграти час, почекати, а зараз будеш сміятися, смерті Путіна, ну раптом вмре так, за наступні 5 років. Ну, слухай, можливо, з якоюсь іншою персоною, там, Навальний, можливо, вийде з тюрми, або якийсь заколот станеться, раптом людей осініт. Історію треба читати, історію, тоді стане зрозуміло, що шанси цьому малі. А другий момент, вважаючи, за 5 років ми зможемо перебудувати армію, і хтось вважає, що навіть вступити в НАТО, а хтось вважає, що просто ми нарешті зрозуміємо, що треба переходити на військові рейки, і будемо більш підготовленими, і не втратимо. На військові рейки під час перемир'я прийде. Да-да. Це анекдот? Звісно, анекдот. Для перемовин потрібні двоє. Ми не створили умов Росії, Російській Федерації, щоб вони захотіли перемовин. Потрібно, щоб Росія хотіла перемовин, щоб нанести їй такі втрати, такі удари, щоб вони також захотіли перемовин. І то, в такому випадку, це будуть перемовини, це буде перерва, раунд, да, закінчився, ще черговий раунд закінчився, і почалась підготовка до наступного. Допоки Росія не буде анігільована як держава. Що за... ти маєш на увазі розшифрую? Ну, знищена як держава, в такому форматі, як вона зараз є, тому що в її перебудову я не вірю. Я не вірю в те, що залежить від конкретних персоналів. Вся Росія така, всі росіяни такі. І потрібно розуміти. Ну, не всі, я маю на увазі до останнього росіян, да? Не всі 140 мільйонів, але більшість росіян такі, і більшість росіян хочуть цієї війни. І перемоги в цій війні, а не просто цієї війни. Якщо Росія не буде розвалена як держава, як зі своїми спробами відновлення імперії і спробами гегемонії, так, в Європі, гегемонії на Сході і тому подібне, вона завжди хотітиме продовження, хотітиме війни, тому що їй ця перемога потрібна, як сама ідея і сенс існування Російської Федерації як такої, як імперії. Тому ці перемовини ні до чого не призведуть, лише до перерви в раунді, а умов для цих перемовин ще не створили. І знову ж таки питання, в нас була час з 14 по 22. Ми достатньо підготувалися до війни? Що має змінитись? Знову ж таки, люди, які кажуть, що вони перейдуть на військові рейки і будуть готуватися до наступної війни, в першу чергу цього не зроблять. Ти сказав фразу про розвал. Якісь передумови є цьому розвалу? Немає. Так про що ми тоді говоримо? Значить, треба створити умови. Потрібно працювати комплексно. Потрібно бити ворог, потрібно докласти всіх зусиль для створення таких умов. Тому що перемога, знову ж таки, питання всіх різне. Що таке перемога, як вони собі її уявляють? Але потрібно, це серйозний противник, з яким потрібно грати вдовго і розвалювати його. Не обов'язково, що розвалити її на окремі суб'єкти Російської Федерації. Можна підірвати могутність цієї держави і не давати можливості відновити цю могутність. За рахунок чого ми можемо підірвати могутність Росії? За рахунок втрати Криму, Донбасу. Максимального нанесення ударів, підривної діяльності по території російської удари по інфраструктурі, військовій і цивільній,
надіятись на народи якісь, які захочуть вийти, то також потрібно вибирати, які. От, до прикладу, полонений комбат майор з Дагестана, так, Лізгін. Так. Так він говорив, що ні, ми не хочемо незалежності. Для чого нам легше, нас Росія всім спонсорує? Ну, абсолютно, ми живемо за рахунок Російської Федерації. То навіщо їм незалежність? Роза, зараз має на увазі одного командира, якого ви в полон взяли. Так, Шайтана. Шайтана. Зараз ми покажемо, як він виглядає, цей Шайтан. Це була успішна операція. І, наскільки я розумію, він далеко не дурень і доволі вправно готував. Досить таки компетентна і навіть більше того порядна людина. Я навіть так скажу. Як мені здалося? Як він собі це пояснює, порядна людина? Як він собі пояснює, що він там робить? Що він там робив? Да. Він офіцер, в нього держава вклала гроші, він виконує свій обов'язок. Які? Кого він захищає? Відстоює інтереси своєї держави. Відстоює інтереси, ну, Путіна, по суті. Да. Значить, держави. Да. Ну, йому так кажуть. От, ніяких політичних вподобань, нахилів в нього немає, нікому він вважає нацистом. Ми боремося за праве діло. К сожалению, наши деды, прадеды в своє время не добили это все. І після цього, як він повернеться, він знову повернеться якщо, на службу і буде далі воювати за свою державу, тому що це його держава. І він офіцер, він військово зобов'язаний. Він зараз в оцегарні, там, де всі військові? Так я ж не знаю, ми ж їх не тримаємо. Ми розсталися після розмови і більше не бачимо. Його ж перебирають себе відповідні органи. Я не знаю, чи це можна питати, але я спитаю. Коли... Чому порядно? Тому що я ж говорю, по-перше, він говорить правду, він говорить як військовий, і він не каже, все, я побачив, я прозрів, я не хотів, я нікого не вбивав, нікуди не стріляв, я взагалі тиловік. Ну, такого ж не було, він поводив себе гідно. Ти коли з ним говорив, ви обговорювали питання якихось стратегій, тактик, те, що ти почув, це для тебе було дивиною? Ні. Ти знав, що? По-перше, він нас похвалив, що це все таке мені сподобалось, скажімо так. А що він сказав? Що це було геніально. Це наше проведені наступальні дії, бої, як ми ж там їх розмотали 3 батальйони, по факту. Знищили їхні 3 батальйони. Командування бригади також, командування батальйонів, рот. А стратегії, є в нас переваги, так. Але в більшості він говорив, що ми така сама радянська армія, як і вони. Якщо вбрати його так от глобально, то різниця між нами невелика в Збройних силах. Російської Федерації, Збройних силах України. А звідки він був? Він Республіка Дагестан, ага. А за національністю Лізгін. Лізгін? Да, там в Дагестані там вже багато народів живе. Так. Основні аварці, а це от Лізгін, вони живуть на півдні Дагестану, саме в горах. І Кадиров, Путін і сила, да? Ні. Ні? Такого не говорив. Не висловлювався про таке. Виключно військові. Так. Просто абсолютно військова людина. Він один лишився живий? Чи ви? Ні, там ще були і рядові, і командири роти. Але він як командир був присутній під час бою. Так. Да. Він був поранений в Андріївці. Його кинули спецпризначенці російські. Ну, перші, звісно, як завжди, втікають ахматовці. А потім тікли і ГРУшники. Це тік-ток війська, друзі. Те, що ви бачите, Ахмат сіла, це вона. Да, вперше його кинули, залишили тільки пляшку води і сказали, сам вибирайся, і втекли. Клас. Да. Своїх не бросають. Да. Окей, друзі, ми переходимо до бліц-запитань, це ваша частина. В описі до цього відео ви знайдете наші ресурси і зможете на них підписатися. YouTube-канал Соколова, там теж ми анонсуємо, телеграм-канал Соколова і YouTube-канал 5-го каналу, тут теж ви маєте можливість бачити наш ефір. Сергій Валов питає, чи не шкодує Роло, що погодився на інтерв'ю з Мосійчук? Ні. Чому? Питання... Перше, потрібно доносити думку скрізь, потрібна широка аудиторія. Знаєте, щоб в людей складалось правильне враження, доходили правильні посили, правильні слова в незалежності ні від кого. Але ж є питання цінностей. Питання цінностей. Якщо ти приходиш до людини, ти легалізуєш її цінності, яка
з тобою на одних цінностей. Я зараз завуальовано сказала, Рола, просто чесно вам скажу, друзі, я не виправдовую, ми з ним перед ефіром про це говорили, він не глибоко занурений в життя, цінності, прояви публічні, ідеологічні, політичні людини, про яку питає Сергій. Тому, ну, тому це аудиторія, це аудиторія, яку ти хочеш розказати. Запитання від Олени, чи бачили ви людей, які в Маріуполі казали, що дуже радіють тому, що вони зараз в окупації з росіянами і славлять Путіна. Я розумію, про яке це відео. Зараз ми його покажемо. Подивіться. Я взагалі желаю йому крепкого здоров'я, взагалі всього-всього. Великолепний чоловік, великолепний. І навіть він не президент, він імператор. Він збирає, як Петр Перший в своє час, землі. Землі російські, іскано російські землі, це чоловік. Просто, я не знаю, це з небес його прислали. По-перше, що вони скажуть? Раз. По-друге, це наше недопрацювання. Недопрацювання нас як держави, що люди навіть після боїв за місто Маріуполь, все, що відбулося, можуть так говорити, якщо вони, звісно, не залякані. Значить, це ж не проблема в людях. Ну, звісно, є проблема в людях, але проблема в нас. Що ми робили весь цей час з 14 по 22, що люди ще можуть так собі думати? Ти маєш зараз на увазі медійну, інформаційну складову? Так. Можеш було з цими всіми якими Медведчуками і тому подібне розбиратися раніше? Так. А не тоді ловити його під час повномасштабного вторгнення? Слухай, треба з 14-го року було з ними розбиратися. Так, так. Сашко Махно, як він відноситься до демобілізації 102-94? Закону? По демобілізації? Так. По-перше, я його не читав. По-друге, до демобілізації як такої відношусь негативно, тому що воювати доведеться до кінця. Нові люди потрібні, але не означає, що ті самі люди повинні всі два роки просидіти в одній самій траншеї. А те, що повинна бути ротація, відновлення, відпустки, а люди ці повинні залишатись в війську, якщо вони ще підходять за станом фізичного та психологічного здоров'я. Питають, як ти відновлюєшся і як зазвичай проводиш свій час поза думок про війну? Читаю історичні книги, дивлюсь історичні різні YouTube-канали, а також проводжу час в тренуваннях, гуляю з собакою. І з дитиною ще. І з дитиною. Ну, це ж відпустка. А ми говоримо про буденність, так, як так. Таку більшу. Люди не знають, що ти з історичною освітою. Ось, тому Роло може чимало що розказати. У нас був гість. Директор Інституту національної пам'яті. І він сказав, що Україна самотужки ще не вигравала жодної війни. Но самотужки мається на увазі не з огляду на підтримку, а з огляду на тих, хто воював з нами поруч. Цей історичний час, в якому ми зараз живемо, спираючись на те, що історія... Ну, що значить Україна не вигравала? Україна – це як що? Яка формація? Україна – це з 91-го року? Чи це, ні. Ну, якого 91-го? Чи це Гетьманщина? Ну, наприклад, Гетьманщина. Чи це Київська Русь? А тоді це була Україна? Чи, ну, це ж... Я розумію. Якщо він як історик, чи це Українська повстанська армія, чи це УНР, чи з УНР? Він як... Якщо він з пам'яті, так? Якщо він як історик, то він повинен розуміти, що це ж питання досить таки дискусійне, і взагалі визначення тяглості, визначення державності, державних утворень і тих чи інших союзів. Ну, так що я б, от як історик, не взявся б ніколи так сказати, стверджувати, тому що Україна – це різне поняття на різному часовому проміжку. Є запитання щодо довіри до Валерія Залужного і думки деяких членів правлячої партії, що його треба міняти. От хотілося б твою думку почути, суб'єктивно. Знову ж таки, питання політичні, які я б не хотів би коментувати як військовий, але те, що зробила пані Мар'яна, мені не зрозуміло. Я не розумію, давайте, нехай хто йому висловлює недовіру або ставить оцінки, ставлять компетентні люди. На цьому тему закриємо. Якщо людина компетентна, то нехай і не береться за це. Все дуже просто. Ну, до Валерія Залужного довіра є. Валерій Залужний, знову ж таки, я не вірю в персоналії і не ставлю персоналії. Структура. Структура. Структури довіра є. Якби не була невіра, я б не був би в армії. Але структура потребує змін і реформ. Про які ми сьогодні говорили, в тому числі. Так, так. Ми спонукаємо українців читати, ну це було би
вкрай дивно, якби я історика зараз не спитала, що почитати в цей історичний період для нашої країни. Що б радив почитати? Читайте статут. Який саме? Збройних сил? Збройних сил. І не тільки. Читайте статути інших країн, вивчайте, аналізуйте, тому що довоювати доведеться всім. А всі інші книги будете читати потім. Ну, якщо говорити, ти сказав про те, що дивишся історичні YouTube-канали. Слухай, ми за те, щоб люди насправді розвивалися історично. Чимало людей в нашій країні, я мовчу про молодь, не знають власної історії, реально не знають про світову, то взагалі мовчу. Що ти дивишся от з історичних каналів? «Історія без міфів» Владлена Мараєва. От абсолютно заходить, шикарно, те, що мені подобається. Без всяких зайвих розповідей, без міфології, хоча б деякі присутні все-таки, тому що це історія, слухай. Це український все-таки погляд, так. Все-таки присутні, але от найбільш об'єктивніше, щоб я радив, люблю, ціную, рекомендую. Тут було запитання про Ірину Фаріон, я там вас захищала, що в третій штурмовій є люди, які розмовляють російською, на що вивела її на тезу, яка, мені здається, доленосною для неї стала, яку вона озвучила. Ви якось всередині, ну, зі своїми пацанами, ви працюєте ідеологічно, ну, над тим, аби там українська ідеологія, починаючи від мови, закінчуючи знаннями історії, українська ідеологія, по-перше, в цих людей вже є ідеологія, тому що вони там, на відміну від людей, які з умовної ідеології тут. Це вже, тобто люди свій вибір зробили. Так. Багато людей російськомовні і були все життя російськомовні, але вони намагаються, в публічному просторі намагаються спілкуватись українською. Дітей своїх намагаються вчити українською. Але їм не завжди виходить. Це акценти, це нерозуміння побудови правильно речень, це, ну, то багато є прикладів, які і також багато з них хто піджартовує на те, як вони говорять. Тобто люди намагаються, люди до цього йдуть, але в більшості все одно отак в особистих розмовах користуються російською, тому що їм зручніше пояснити. І тут я не бачу нічого страшного, тому що як публічно все-таки українською і намагаються перейти. Але коли це швидкі ситуації, пояснити, да, поговорити, об'яснити ситуацію, якісь моменти, коли ти хвилюєшся, ще щось, звісно, вони говорять російською. Тут немає нічого страшного, і вони є більшими патріотами, більше людей, які за цю мову готові покласти життя, ніж ті україномовні, які сидять в умовному Лодзі або Кракові і пишуть, чому не державною. Це твоєму сину скільки вже? Шість. Що він? Ти от повернувся, який був перший день діалогу? Він дуже радий. Ага. Я тепер можу з ним проводити більше часу. В школу, зі школи. Угу. Ну це круто. Так. Шість років? Це що, він вже в школу ходить? Так. На полігон з ним разом їздили. О, клас. Тобто, круто. Ці моменти, які я намагаюся компенсувати весь відсутній проміжок часу. А про що ви з ним говорите? Та про всяке таке дитяче. Я не розумію, що тато там на війні. Ну, 6 років, напевно, важко, да? Ні, він, аналізувати. Ну, він не розуміє, що таке війна, але розуміє, що на війні і що командир. Це для нього. Да, це для нього важливо. Я тебе на сам кінець питаю, що є те, що тебе от страшно хвилює у суспільстві, не тільки там про ухилянтів, а в цілому у нас у суспільстві, те, що ти зараз скануєш, і от тобі би дуже хотілося змінити. Зараз на тебе дивиться аудиторія, яка, в принципі, є загальною масою проукраїнська, яка донейтує, яка бере участь в військових діях. У нас дуже багато військових нас дивляться. Що б тобі здавалося б, нам треба змінити в собі, аби наблизити перемогу? Те, що ми, на жаль, ще не змогли змінити. Неготовність до війни, неготовність до пожертвувань суспільства як загалом. Угу. От неготовність, небажання перемоги, небажання на словах. От там, давайте піднімемо Новий рік бокал і побажаємо всім нам перемоги. Ні, це не бажання перемоги. Бажання перемоги – це готовність жертвувати і йти до кінця. От я цього не бачу в суспільстві. Я дякую, що ти сьогодні до мене прийшов.
Я сподіваюся, що ви почули і є можливість подумати після того, як ви подивилися наше відео. Якщо воно вам сподобалось, поширте його, будь ласка, на ваших ресурсах і підпишіться на YouTube-канал, на якому ви зараз, тут ми говоримо правду, якою некомфортною вона не була. Слава Україні, слава ЗСУ, слава Третій штурмовій. До зустрічі наступного тижня.